Повільний ніжний вальс, танго і квікстеп, запальні танці Південної Америки, самба, румба, ча-ча-ча і джайв. У Рахові відбулися змагання зі спортивних бальних танців та всеукраїнський фестиваль хореографії «Кубок Рахова 2017». На сцені змагались 16 танцювальних клубів із різних міст України. Київ, Житомир, Івано-Франківськ, і Калуш, Львів, Рівне, Рахів, Хустія. Змагання проходили у кілька етапів. У кожному з видів танцю переможців визначали окремо. Оцінювала боротьбу суддівська колегія, до складу якої увійшли провідні танцюристи і тренери із Хмельницького, Рахова та Львова. За словами суддів, більшість учасників змагань продемонстрували високу професійну підготовку та талановиті виступи. Ми могли, можливо, і краще виклатись, але ми виклались так, як ми могли. І нам дуже сподобалось, дуже сильно. Ми дуже вражені тим конкурсом. І хай продовжують вести такі конкурси. Переможці свята музики, грації та краси отримали кубки, медалі та грамоти. Організатор турніру, він подбав про те, щоб всі дітки були нагороджені, щоб ніхто не залишився без нагороди, щоб були всі задоволені і з гарним настроєм йшли додому сьогодні. Всі учасники змагань отримали задоволення від виступу. За нагоди обіцяють приїхати на фестиваль і наступного року. Мені змагання дуже сподобалися. Я хочу і захотіла б сюди ще раз приїхати. Ми сьогодні завітали сюди і ми є тут вперше, але нас дуже гарно і гостинно прийняли, і ми дуже-дуже задоволені. Діти змагалися за Кубок Рахова. Це дуже гарна, висока нагорода для дітей, тому що тут змагаються найсильніші, найкращі і отримують нагороду супертанцюриста. Сьогодні цей конкурс відбувався за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, який щоразу допомагає у організації та проведенні таких турнірів. Я буду ще приїжджати, якщо в мене буде така можливість. І я думаю, якщо ти хочеш бути першим завжди, треба прикладати багато зусиль. Після нагородження учасників та переможців змагань відбувся гала-концерт. Змагання зі спортивних бальних танців та всеукраїнський Кубок Рахова 2017 пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.